створення індустріальних парків є комплексним і поетапним. Саме тому була розроблена дорожня карта створення індустріальних парків. Перший етап – це вибір території для індустріального парку. На даному етапі передбачено комплекс організаційно-правових планувальних та інших дій ініціаторів створення індустріального парку щодо пошуку, викупу, відведення і встановлення вільних від забудови або забудованих земельних ділянок, призначених для створення індустріального парку.